Ще в серпні 2016 року працівники управління внутрішньої безпеки Нацполіції в Одесі отримали інформацію про групу наркоторгівців, яка діє на території міста та області. Слідчі Київського відділу Одеської поліції розпочали кримінальне провадження. Під час слідства було встановлено, що учасниками групи є добре підготовлені спортсмени, які, користуючись впливом в кримінальному середовищі, організували мережу діяльності дилерів, яким постачали наркотичні засоби та психотропні речовини. А потім під фізичним впливом змушували цих дилерів перераховувати їм гроші на банківські картки. У ході слідства встановили, що банду очолював 30-річний одесит. Саме він налагодив канал постачання канабісу та амфетаміну з міста Рені, що на Одещині. Інші учасники ОЗГ теж уродженці Одеської області, віком від 24 до 45 років. Крім того, що вони займалися постачанням наркотиків у великих об'ємах, таких як канабіс, амфетамін, кокаїн, екстазі, вони були викриті правоохоронцями ще і у розбійних нападах, вимаганні, залякуванні, викрадені людей, а також мали корупційні зв'язки у митній службі, що допомагало їм налагодити контрабанду алкогольної продукції та інших товарів з території Румунії. Минулому одному з учасників групи було повідомлено про підозру у вчиненні розбійних нападів та умисного вбивства. Але якимось чином йому вдавалося уникати покарання за скоєне. Після збору доказів та відповідної інформації щодо учасників групи, правоохоронці спільно з іншими відомствами затримали учасників ОЗГ. На місцях мешкання фігурантів провели 11 обшуків, під час яких знайдена велика кількість наркотичних засобів та психотропних речовин, таких як амфетамін, канабіс, екстазі, приладдя для виготовлення амфетаміну, пакувальний матеріал та ваги для наркотичних засобів, 25 мобільних телефонів, 7 карт, банківські картки, 5 тисяч доларів США, 40 тисяч гривень. Також правоохоронці виявили справжній диверсійний арсенал, серед якого вогнепальна нарізна зброя, холодна зброя, пневматична зброя, велика кількість набоїв до цієї зброї, вибухові пристрої та вибухові пакети, сигнальні ракети, димові шашки, рації, камуфльована форма, балаклави. Як повідомляють у прес-службі Нацполіції, все, що знайшли правоохоронці, направили на проведення експертизи. П'ятьох головних фігурантів організованої злочинної групи затримали. У ході слідства буде встановлено, з якою метою банда зберігала таку велику кількість зброї та вибухових пристроїв, де збиралися їх застосувати, причетність до діяльності банди інших співучасників, а також остаточну кваліфікацію злочинних дій затриманих. Олена Малий, Іван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.